Як зареєструвати ФОПа у 2021 році, розповідаю у цьому відео. Рекомендую вам його додивитися до кінця, оскільки ви дізнаєтеся не просто технічно, як зареєструвати ФОПа, а також я розповім важливі інші супутні речі, які потрібно знати всім тим, хто працює як ФОП. Обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Для того, щоб зареєструватися як ФОПом, достатньо декількох речей. Це паспорт та ідентифікаційний код, а також, якщо ви бажаєте реєструватися онлайн, то потрібно буде електронно-цифровий підпис. По-новому він називається кваліфікований електронний підпис, тобто КЕП. Зареєструватися ФОПом ви можете глобально трьома способами. Перший, самий банальний, це зайнятися самостійно та подати заяву на реєстрацію через ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг. Другий спосіб – це зареєструватися через ваших юристів чи бухгалтерів. А третій спосіб – це подати заявку онлайн через сервіс «Дія». В будь-якому випадку ви можете подати заяву на реєстрацію по всій території України. В кінцевому результаті, незалежно від того, який спосіб ви обрали, результат буде один – ваш ФОП буде зареєстровано. Проте давайте трішки повернемося на крок назад та знайдемо відповідь на питання, а коли вже потрібно реєструвати ФОПа? Чи, можливо, спочатку не варто його реєструвати і не варто тратитися на податки? Якщо говорити виключно із законодавчої точки зору, то підприємницька діяльність – це отримання прибутку систематично. Але насправді це визначення нічого нам не дає зрозуміти, навпаки, ще більше нас запутує. Скільки треба отримати прибутку, як систематично його треба отримати, все це незрозуміло. Тому, щоб зрозуміти, коли треба реєструвати ФОПа, потрібно виходити з іншого, з зовсім іншої сторони. Треба розуміти, в яких випадках вас можуть покарати за те, що ви не є ФОПом. І тоді розуміти, щоб вас не покарали, треба зареєструвати ФОП і запобігнути цьому покаранні. Тут є теж два варіанти. Якщо у вас є офлайн бізнес, наприклад, ресторан, кафе, пекарня, торгова точка, перукарня, чи будь-який інший вид діяльності, який потребує розміщення у прохідному місці, то вам треба ФОП реєструвати одразу. По якій причині? В першу чергу вам потрібно на цього ФОПа купляти обладнання, потрібно оформляти договори оренди, наймати працівників, для цього треба ФОПа. Другий нюанс – це можливий штраф. А саме штраф становить від 17 тисяч за здійснення діяльності без реєстрації. І що найбільш страшне, то вас можуть оштрафувати не просто штрафом, а також можуть і конфіскувати майно, на основі якого ви здійснюєте свою підприємницьку діяльність. Наприклад, товар або ваше обладнання. Рухаємося далі та представимо типову ситуацію у 21 столітті, коли у вас немає ніякого приміщення, ваш весь бізнес в онлайні. В такому випадку тут включається фінансовий моніторинг фінансових установ, наприклад, банку або Нової пошти. З точки зору банку, якщо ви по своїх рахунках особистих проводите кошти понад 30 тисяч гривень щомісяця і більше, то це є підставою для банку спитатися у вас, що це у вас за кошти, звідки ви їх взяли. Відповідно, якщо ви не зареєстровані, ви не зможете це пояснити і можуть початися проблеми. З точки зору Нової пошти, якщо ваш оборот понад 160 тисяч гривень в місяць, ви відправляєте на таку суму товару, то це теж для Нової пошти підстава перевірити, а звідки у вас цей товар та за що ви берете гроші. Про те, що ж таке оцей фінансовий моніторинг, що він від нас хоче, як його обходити, я вам розповідав у своєму іншому відео. Посилання на нього залишу в підкасті, щоб ви змогли з ним ознайомитись. Окей, ми визначили, що вам потрібен ФОП, у вас є всі необхідні документи, рухаємося далі, яке питання потрібно вирішити. Далі є дві важливі речі. По-перше, це система оподаткування, вам треба платити і не переплачувати податки. А друге, це КВЕДи, види діяльності. Вам треба вибрати, яку систему оподаткування вам потрібно. Чи загальна система оподаткування, чи спрощена система оподаткування. Якщо ви обираєте спрощену систему оподаткування, вам потрібно визначити групу цієї системи оподаткування. Перша, друга, третя, чи можливо, четверта група вам потрібна. Насправді, я вже зняв окреме відео
про те, як вибрати систему оподаткування, запрошую вас його переглянути за посиланнями підкастів. Впевнений, воно буде для вас дуже корисним. Обравши правильну систему оподаткування, це ще не все. Треба правильно вибрати кведи, тобто види вашої діяльності. Обрані вами кведи якраз і показують, чим займається ваш ФОП. Якщо ви оберете кведи неправильно, то може бути таке, що вас податкова позбавить спрощеної системи оподаткування на підставі того, що ви займаєтесь не тими видами діяльності, які задекларували, а якщо вас скинуть зі спрощеної на загальну систему оподаткування, то з вас будуть стягувати 41,5%, що не сама приємна санкція. Тому кведи потрібно обрати правильно. Вони повинні відображати суть вашої діяльності. Насправді, я вже теж зняв відео про те, як правильно вибрати квед для своєї діяльності. Посилання на нього залишу в підкасті, щоб ви змогли з ним ознайомитись. До речі, хочу вам нагадати, що в кінці кожного ролика я відповідаю на ваші коментарі, які ви залишили під попереднім відео. Зокрема, в кінці цього відео будуть відповіді на коментарі з попереднього відео. А зараз пишіть свої нові питання під цим відео і очікуйте відповіді в наступному ролику. Продовжуємо далі. Ми чітко знаємо, які документи нам потрібно, маємо паспорт, маємо електронні підписи, знаємо систему оподаткування, знаємо кведи. Тепер треба переходити до процедури реєстрації. Раніше було дві заяви за формою номер 1 про реєстрацію та заява на спрощену систему оподаткування. Їх треба було заповняти та подавати дві. Тепер заява уніфікована за формою номер 1. В цій заяві ви вибираєте кведи, вибираєте систему оподаткування, заповнюєте анкетні дані, прізвище, ім'я по батькові і так далі. І цю заяву подаєте і очікуєте на її розгляд. Станом на зараз розгляд заяви відбувається мануально, тобто інспектор, реєстратор розглядає вашу заяву і одобрює або не одобрює. Ну, в більшості, насправді, підстав для відмови немає. Проте держава планує автоматизувати розгляд заяв, та він має відбуватися в автоматичному режимі. І таким чином вам не треба буде чекати день-два, поки його хтось обробить, а автоматично вас зразу буде внесено в реєстр підприємців. Дуже важливим етапом в реєстрації є слідкування за станом розгляду заяви. Деколи на практиці у моїх клієнтів були такі проблеми, що вони подали заяву і на реєстрацію, і на спрощену систему оподаткування, але потім за деякий час з Біллю, наприклад, зі мною переглядали і виявили, що спрощену систему оподаткування по тій чи іншій причині податкова не дала, і за весь цей період, що вони працювали, треба буде платити значно більший податок по загальній системі оподаткування. Що важливо знати про облік в податковій на спрощеній системі оподаткування? Якщо ви реєструєтесь на третю групу, то третю групу вам дадуть з моменту реєстрації. Якщо ви реєструєтесь на першу, другу або четверту групу, то її видають з першого числа кожного наступного місяця. Рухаємося далі, уявімо, що ФОП зареєстрований і успішно внесений в всі реєстри, треба визначити дві важливі речі. По-перше, треба знати, що книгу обліку доходів вже реєструвати не потрібно, з 2021 року її скасували, облік доходів ведеться помісячно у будь-якому зручному для вас способі, в тому числі онлайн, в якійсь системі менеджменту, наприклад, в таблиці Excel це теж може бути зроблено. Друге, що треба вирішити, це вирішити питання із банківським рахунком. Фізична особа-підприємець, яка бажає отримувати гроші на банківський рахунок, мусить реєструвати банківський рахунок окремий для ФОПа. Особистий рахунок використовувати не потрібно. Я вже зняв детальне відео, де пояснив, чому не потрібно використовувати банківський рахунок особистий. Посилання на нього залишу в підкасті до цього відео, щоб ви змогли ознайомитися та дізнатися всі деталі. Як наслідок, ви маєте готового зареєстрованого ФОПа, можете отримувати всі потрібні вам платежі, підключити еквайринг, систему LeakPay, Wafer.Pay чи інші платіжні системи, офіційно оподатковувати своїх кошти та без проблем отримувати їх на свій розрахунковий рахунок або отримувати готівку. Фундамент діяльності повністю закладено, тепер у вас стоїть питання, чи треба, чи не треба поставити касовий апарат, як оформити працівників, коли та які звіти потрібно здавати, які потрібно мати договори, документи, як пройти податкову перевірку та чи треба мати первинні документи та багато інших питань, які цікавлять ФОПів під час здійснення діяльності. Насправді, на всі ці запитання я знімаю відео на своєму каналі та ви можете їх переглянути. Зокрема, залишу вам посилання на своє відео, де я розповів про те, як ФОПу оформити працівника на роботу. Посилання залишу в підкасті до цього відео, щоб ви змогли
могли переглянути. А тепер давайте перейдемо до відповідей на ті запитання, які ви залишали у попередніх відео. Чи повинна мені сільська рада надати земельну ділянку для ведення фермерського господарства? Я взяв це питання, тому що воно досить популярне. Кожен громадянин України має право отримати земельну ділянку повністю безкоштовно. Але тут є технічна проблема. Справа в тому, що сільські, міські чи будь-які інші ради видають земельні ділянки тільки тоді, коли вони мають повний пакет документів на земельну ділянку. Мають кадастровий номер, право власності і можуть це передати іншій людині. Виготовлення документів займає певний період часу. І крім того, це коштує певні гроші, тому сільські ради зазвичай поступово потрошки оформляють документи не на велику кількість земельних ділянок. І в зв'язку з цим формується черга з людей, які хочуть безплатно отримати собі земельну ділянку. Є випадки, коли люди чекають 10, 15, навіть 20 років на свою безкоштовну земельну ділянку, і це станом на зараз є звичною практикою. Перейдемо до наступного запитання. Якщо покупка онлайн з інтернет-магазину прив'язана до розрахункового рахунку, які треба мати первинні документи, якщо оплата проходить онлайн? Якщо у вас оплата проходить онлайн за товар, то в будь-якому випадку разом з відправкою такого товару треба відправляти або касовий чек, або видаткову накладну. Якщо онлайн оплата проходить за послуги, то в такому випадку потрібно мати договір публічної оферти про надання конкретних послуг. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися з базовими речами, які потрібно знати про реєстрацію ФОП та як потрібно правильно вести свою діяльність. Якщо вам потрібні платні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте цьому відео лайк. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось в наступних відео.